Допустись тепер, бо так одися нам виповнити всю правду. Написано, не хлібом самим буде жити людина, кожним словом, що походить з Божих. Що написано, спокуш Господа Бога свого. Відійди сатано, бо ж написано, Господеві Богові своїм клоняйся, служи воно моєму. Покайтеся, бо прилив Царство Небесне, йдіть за мною, я зроблю вас ловцями людей. Блажені Боги Духом, їхнє Царство Небесне, блажені засмучені, бо вони будуть тішені, блажені лагідні, в спадкують вони. Блажені голодні справді правди, бо вони будуть нагодовані, блажені милостиві, бо обмилувані не будуть. Блажені чисть серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блажені миротворці, вони синам Божими стануть, блажені вогні за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блажені ви, я ганьби гнати вас будуть, і будуть блуду на вас наговорювати. Всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах. Так на пророки, що були перед вами, ви сіль землі. Коли сіль зітріє, то ще населити її, не придасться вона вже ні на що, хіба що на двір була висипана та потоптана людьми. Весь світ розсвіту, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, не запалить світильника, щоб поставити його під посудину, а на свічник світло всім у домі. Так нехай ваше світло світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Не подумайте, ніби я вас чи пророки прийшов. І не вати прийшов, але виконати. Правді кажу вам, доки небо земля не минеться, ані йота одна, ані жоден значок і закону не минеться, аж поки не збудеться все. Хто порушує не менш цих заповідей, та людей так навчить, йому не меншим у Царстві Небеснім. Хто виконає та навчить, то стане великим в Царстві Небеснім. Кажу бо вам, коли правність ваша не перевищить праведності книжників та фарисеїв, то ви не війдете в Царство Небесне. Ви чули, що було сторонам наказане. Не бувай, а хто б'є, піде він судові. Я вам кажу, що кожен, хто гнівиться на брата свого, підає вже судові. Каже, брат сварака, підає Верховному судові. Каже, дурний, підає гієні огненій. Ну, коли принесеш ти до жертівника дара свого, то тут згадай, що брат твій щось має на тебе. Залишив тут дара свого перед жертівником і піди примирись перед братом своїм, тоді повертайся, принось свого дара. Мирись зі своїм супротивником швидко, поки з ним дорозі йти. Щоб тебе супротивник суді не віддав. Я ж прислужникові тебе не передав, щоб тебе до в'язниці не вкинули. Правді кажу тобі, не вийдеш звідти, поки не віддаси ти останнього шеляга. Ви чули, що сказано, не чини перелюбу. А я вам кажу, що кожен, хто подивиться на жінку з справедливістю, той вже учинив з нею перелюб в серці своїм. Коли праве око твоє спокушає тебе, його вибрикинь від себе. Краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, аніж до єдності тіл твоє було вкинене. Як правиця твоя спокушає тебе, відітни і кинь від себе. Краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, аніж до єдності тіл твоє було вкинене. Також сказано, хто дружину свою відпускає, не хитає листа розгодового. Я вам кажу, що кожен, хто пускає дружину свою, крім провини розпусти, хто доводить її до перелюбу, і хто з відпущеним повереться, то чинить перелюб. Ви чули, що було сторонам наказане. Не клянись неправдиво, але виконуй клятви свої перед Господом. Я вам кажу, не клястися зовсім, ані небом, бо воно престол Божий, ні землею, бо він ніж і оце, ані Єрусалимом, бо він місто царя великого. Не клянись головою своєю, бо навіть однієї волосинки ти не можеш учинити білою з чорною. Ваш слухай буде так, ні, а що більше на це до тебе від лукавого. Що ж сказано, око за око і зуб за зуб? Ба! Око за око і зуб за зуба, а я вам кажу, не противити злому. Коли ви вдари хто правочку, то підстав мою другу. Хто хоче тебе позивати, забрати сорочку, то віддай плаща йому. А хто силувати тебе буде, відбути подорожні на милі одну, йди зі мною дві. Хто просить тебе, додай. Хто хоче позичити в тебе, не відвертайся від нього. Ви чули сказано, люби свого ближнього і навіть свого ворога. А я вам кажу, любіть ворогів своїх. Благословляйте тих, хто вас проклинає. Творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться тих, хто вас переслідує. Щоб бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і недобрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Коли ви любите тих, хто вас любить, яку нагороду ви маєте? І мене саме митики роблять. У мене саме митики роблять, коли вітають тільки братів своїх, то чого ж особливо роблять? Чи погано, чи не так? Тож будьте досконалі, досконалий Отець ваш Небесний. Старіться виставляти свою милостиню перед ними, що бачили вас, а як ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що на небі. Отож, коли чирите милостиню, не сорми перед себе, як то роблять у тіл мір по синах та вулиці, що бачили люди. Правді кажу, вам не мають вже нагороду свою. А ти, коли чириш милостиню, не знатиме ліва рука твоя, що робить правиця твоя. Щоб таємна була твоя милостиня, а Отець свій, що бачиш таємний, дасть тобі явно. А як молитеся, то не будьте як ті лицеміри, що люблять ставати молитися по синах та не перхеться, що бачать люди. По правді кажу, вам не мають вже нагороду свою. Ти коли молишся, йди свою комірчину, зачини свої двері, помолися оцею своєму, що в тайні, а Отець, що бачить таємний, дасть тобі явно. А як молитеся, не приказуйте зайвого, які погані, бо думають, ніби вони будуть безслухання на своє велимовство, отож не подивляйся їм.
Бо знає Отець ваш Небесний, що потребуєте, що раніше за ваше прохання. Ви ж моліться отак. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі. Хліб наш щоденний нам сьогодні, прости нам довги наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробовування, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Ви кляню просите про гріхи їхні, то просить вам ваш Небесний Отець. А коли ви не будете людям прощати, то й Отець ваш Небесний не просить вам про гріхів ваших. Коли ви не будете людям прощати їхніх прогріхів, то й Отець ваш Небесний не просить вам прогріхів ваших. А як постно, не будьте сумні, як у ті лицеміри, вони вас змінять обличчя свої, що бачили люди, що постять вони. По правді кажу вам, вони мають вже нагороду свою. Коли постиш, намаси свою голову і лице своє мий, що ти посту свого не виявив людям, а оце своїм, що в тайні, а Отець, що бачиш таємний, дасть тобі явно. Не складайте скарби собі на землі, де нищих імінь держать, де злодії підкописться вкрадають, складайте ж собі скарби на небі. Імінь ржа їх нижчі, де злодії до них не підкопиться та не крадуть. Буде скарб твій, там буде і серце твоє. Око – то світильня тіла. Тож око твоє буде здорове, то все тіло твоє буде світле, коли б твоє око лихе було, то все тіло твоє буде темне. Тож, коли світло, що в тобі є темрява, то кажеш, то велика темрява. Ніхто двом панам служити не може. Бо в одного зненавидить, а другого буде любити. Ніхто двом панам служити не може. В одного зненавидить, другого буде любити. Або триматися одного, другого знехтує. Не можете Богові служити і мамоні. Що ж нам кажу, не говориться про час, ви кажете, що ми не їсти, що напити, ні про тіло своє, що ми одягнемось. Чи ж найбільше від їх життя відводять тіло поляння птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та проте ваш Небесний Отець їх годує, чи ж ви небагато вріч за них. Тож з вас, коли журиться, зможе додасть зросту ліктя одного. І проводять, що клопочетесь, мене та польові лек зростають вони. І працюють, і не прядуть. Не працюють, не прядуть, не говоримо, що сам Соломон у всій славі своїй не вдявся, отак і вона з них. Коли Бог полював траву, що сьогодні всі, завтра печку дається, Бог так зодягає, тільки ж краще зодягнені вас, маловірні. Христем кажу, не говориться про час, ви кажете, що ми будемо їсти, що ми будемо пити, і про тіло своє, що ми задягнемось. Бо всього того погане шукають, але знаєте, ваш Небесний, що всього того ви потребуєте. Шукайте ж найперше царство Божої правди Його, а все це вам додасться. Отож не журіться про завтрашній день. Завтрашній день сам про себе потребується, досить кожного дню свого клопоту. Не судіть, щоб і вас не судили, бо ж яким судом судити будете, таким же осудять і вас, якою міру будете міряти, такою відмірять і вам. Чого в оці брати, то ти заскоку бачиш, коли ж в власному оці не чуєш. Як скажеш до брата свого, дай я вийму заскоку з ока твого, коли він колода у власному оці. Лицеміре, вийму першу колоду з власного ока, потім побачиш, як мені ти заскоку з ока брата твого. Не кидайте свято псам, не розпайте перел своїх перед свиньми, щоб вони не розтоптали їх ногами своїми, обернувшись, не розшматували вас. Просіть і будемо, да, шукайте, знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержить, хто шукає, знаходить, хто стукає, відчинять йому. Чи ж серед вас є людина, що подасть своєму синові камені, коли хліба проситиме він, а коли рибу проситиме, подасть йому гадину. Тож, як ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати. Скільки ж більше Отець ваш Небесний дасть добра тим, то проситиме в нього. Тож, яке бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм ви, бо в цьому законні пророки. Ходять сни в ритмі, просторі ворота широко дорожчі, веде до погибелі, неї та ходять, поцніті ворота війська дорожчі, веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Старіться ваших пророків, що приходять до вас у одежі увечі, всередині ж вовки. По їхніх плодах ви знаєте їх. Бо хіба ж виноград на тернині збирають, а фіги з бодяків, так от кожне дерево добре родить плоди добрі, а дерево зле родить плоди лихі. Не може дерево добре родити плоди лихого. Не треба зле плодів добрих родити. Усяке ж дерево, що добре плоди не родить, зрубиться та гоні катається. Отож, бо по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Не кожен каже мене, Господи, Господи, увійде. Не кожен каже мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне. А той, хто виконує волю, не кожен каже на мене, Господи, Господи, війде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. Багато прийде мене того дня і скаже, Господи, Господи, хіба не мав тим ми пророкували, хіба не мав тим демонів ми вганяли, хіба не мав тим чудо велике творили, і їм оголошую тоді, я ніколи не знав вас, війдіть мене всіх, хто чинить беззаконня. Тож, бо той чоловік, що слухає цих мислів та виконує їх, потім чоловіка розумно, що свій дім збудував на камені. Линула злив, родилися річки, буря знялася, на ній вникилась, і він не впав, бо на камені був оснований. А той чоловік, що слухає цих мислів, але їх не виконує, їм чоловіка не бачно, що свій дім збудував на піску. Линула злив, родилися річки, буря знялася, на ній вникилась, він упав, і велика була та руїна його.